Минок! Постріл! Тут 120-ки не потребують особливих умов зберігання, адже довго не затримуються, говорить Олексій із псевдорозвідник. Боєць із Первомайська, що на Миколаївщині, розповідає, його робота – підготувати та подати міну. У підрозділі чоловік майже рік. Воно якось уже на автоматі все робиться. Навіть не потрібно говорити, що мені робити. Я знаю, сказали номер міни, яка я подаю, який заряд, все закинули в вогонь. Олексій – псевдооператор, розповідає, зброя підрозділу – міномет, завдання якого – ураження живої сили ворога, легкоброньованої техніки, польових фортифікаційних укріплень та підтримка піхоти. Міномет є однією з самих примітивних, але самих ефективних засобів вогневого ураження живої сили противника. Єдиний мінус, що екіпажі треба готувати досить довго. Тобто навчитися стріляти з міномету – це все ж таки робота більш розумова, ніж фізична. Тобто просто ти знаєш, що там ворог, і просто стрельнути – ні. Тому що ми приймаємо координати, після чого ми їх обраховуємо, враховуючи умовні, тобто якісь коливання і все тому подібне. І наша задача – зробити це якомога швидше. Тобто у нас виходить, можу похвастатись, від прийняття цілі до уже, так сказати, прильоту по ворогу проходить 2.5-2 хвилини. До нас прийшла кошечка. Це теж мінометна кошка, вона допомагає зараз підкопувати плитку. Все добре. Найчастіше мінометники працюють із піхотою, розповідає оператор. На жаль, щоб артилерія супроводжувала постійно піхоту, це неможливо. А якраз міномети, вони для цього і є. Тобто ми, куди йде піхота, туди ми. Тобто ми ходимо за ними хвостиком. Звичайно, що найбільший тягар цієї війни бере на себе піхота. І ми також. Тому що ми постійно з ними, ми постійно їх прикриваємо. Тому зброя ця необхідна. Вона все-таки, в неї 120-мм міна. Вага її приблизно, в середньому, 16 кг. І суцільне ураження осколкове близько 150 метрів. Тобто чесати посадки, руйнувати бліндажі, окопи і все тому подібне, це досить ефективно. Для того, перед тим, щоб наша піхота туди зайшла, або щоб ми могли відбити якусь свою частину території, щоб туди гарненько пропрацювати мінометом. Аби мінометники ефективніше робили свою справу, необхідно ще більше снарядів, говорить командир взводу ЗЕВС. Ситуація тяжка, доволі така тяжка, до того моменту, поки ми билися в самому Бахмуті, то ми більш були в обороні. Зараз ситуація трохи помінялася і починаємо потрошку відбивати назад свої позиції, свої території. Побільше снарядів – це саме основне. І все. І я буду думати, все буде добре. І це не тільки у нас, а й врешті всіх старших наших братів, старшої артилерії. Валентина Гурова, Суспільне новини, Донеччина.